Сьогодні дуже приємний захід відбувається зі стінок обласної державної адміністрації. Традиційний. У нас вже впродовж десятиліть виставляються кращі роботи майстрів, художників, живописців. І цей такий новий проект фотоетніки. Дуже важливий для нашого суспільства саме сьогодні. У нас багато спільного, у нас багато родинних стосунків, у нас багато рідних зв'язків на ринку ментальному. І тому гарне сусідство, приязнь, доброзичливість, духовна єдність дуже важлива для України. Я дякую нашим румунським колегам за таку велику прихильність і плече у добрих, складних ситуаціях. Ви завжди поруч з нами. І нам дуже рідні ті обличчя, які зовсім близько від нас. Приємно, що наші колеги побували на батьківщині пані Леоноре на Новорожчині. І ми десь відчули таку щемність у серці, побачивши обличчя жінок, краєвиди, побут, який близький для буковинців, і насправді сьогодні між нами немає кордонів. Я вітаю румунських колег з Днем Румунії. Приємно, що саме такий спосіб ми відзначаємо сьогоднішнє свято тут. Думаю, що свято наших стосунків триватиме вічно. Ми просимо Бога про це. А сьогодні я хочу нагородити подякою обласної державної адміністрації України культури Генерального консула Румунії України пані Елеонор Мордован. Подякую за плідну співпрацю і за сприяння у гарних взаєминах наших двох культур між Румунією і Україною. Так, дуже дякую. За 2 роки у вас достатньо матеріалу. Я думаю, що ми працюватимемо далі. І ще плідніше запрошую всіх.